якщо в тебе поганий настрій або якісь негаразди по життю, іди танцюй, і все міниться. Це не спорт, це не естрада, в нас немає костюмів, в нас немає мети когось виграти. Публіка, яка відвідує ці заняття, вона досить різнобарвна. Танцюємо. Цими словами Сергій починає нашу розмову. Засновник клубу соціальних танців згадує, як з початком повномасштабної війни цю частину життя довелося поставити на паузу, а за кілька місяців відновити на численні побажання учасників. Повернулися до занять, згодом стали збиратися й на звичні п'ятничні вечірки. Нині, розповідає Сергій, їхні вечірки збирають до півсотні танцівників. В кращі часи було в рази більше, особливо під час проведення вуличних танців. Я побачила їх у парку, як вони танцювали, і мені це сподобалось, і я думаю, а чому ні? І я пішла в клас, і вже років 5 я ходжу до цієї школи. По-перше, це задоволення. Задоволення, ти відчуваєш, що ти живеш. І якщо в тебе поганий настрій або якісь негаразди по життю, іди танцюй, і все міниться. Соціальні танці чи то танці для дорослих? З промовистою назви зрозуміло. Незалежно від віку, статусу і, головне, танцювальних навичок, цей вид задоволення не має меж. Публіка, яка відвідує ці заняття, вона досить різнобарвна. Це може бути дівчина, якій 16 років, а може бути і жінка, якій вже 60. Найстарша в мене жінка, якій 65 років. Вона зараз відвідує мої заняття по жіночому стилю. Сам танець можна обрати за вподобаннями. Приміром, в Криворізькому клубі пропонують сальсу, бачату та кізомбу. Це парні, латиноамериканські танці, але це не спорт, це не естрада. В нас немає костюмів, в нас немає мети когось виграти. Так, у нас танці заради задоволення. Соціальний танець спрямований не назовні, а всередину. Він виконується не для глядачів, для себе. Головна мета – спілкування, а мова спілкування – рухи. Не треба дивитися на ноги. Я ж не дивлюся на ноги. Навіщо це робити? Ну, ви ж не вперше танцюєте. Ми будемо ось так танцювати, ось так, якщо ми будемо. Це не дуже добре. Та цілком непогано, як для першого разу, заспокоює Сергій. Взагалі оцінювати рівень підготовки тут не прийнято. А в бачаті, як і в інших соціальних танцях, важливо відчувати ритм, власне тіло, свого партнера, а ще імпровізувати. Хоча новачкам імпровізувати складно. Для цього необхідна яка-не-яка технічна база, провідна партія у партнера, як і відповідальність за експромт. Головою в парі чоловік. За рідкісним винятком його роль може взяти на себе тренерка. Це якщо представників сильної статі на всіх жінок не вистачає. Але завжди веде партнер. Партнерка слідує. Така є схильність у жінок, да, бути феміністкою. А тут їй потрібно повністю себе переламати і бути з партнером. І зараз дуже багато проблем виникає у дівчат сильних. Вона намагається вести, так, вона намагається давити, що зовсім партнерам не подобається. До речі, серед викладачів школи соціальних танців є і професіонали, і аматори. Сам Сергій з танцювального досвіду має кілька років у дитячому естрадному колективі. Танцювати вчився вже у дорослому віці. Навчився сам, взявся вчити інших. Тож, переїхавши до Кривого Рогу 10 років тому, заснував клуб. Це трохи незвично для нашого міста, навіть сьогодні, після 10 років. Ось, люди радіють діти. Можливо, долучаються, рідко, але долучаються до нас з танцями.
А ще навіть після 10 років існування клубу в нашому місті чимало криворіжців досі нічого не знають про це явище. Не дивно, адже в Україну соціальні танці прийшли відносно нещодавно, на відміну від тієї ж Латинської Америки, де такий рух – давно звична практика. Певно, буде і в нашій країні. Після перемоги. Ну а поки що, лишається танцювати, незважаючи ні на що.